Проти мера Львова Андрія Садового вирішили застосувати скандальний закон про наклеп. Львівська обласна державна адміністрація заявила сьогодні, що подаватиме до суду на міського голову через те, що він назвав корумпованим обласне управління транспорту. Минулого четверга під час річного звіту мер Львова навів численні факти порушення закону з боку обласних чиновників. Зокрема, звинуватив їх в незаконному видачі дозволів на роботу несправних маршруток, які згодом з'являються на вулицях Львова. На думку мера, причиною цього є тотальна корупція в обласному управлінні транспорту. Нагадаємо, нещодавно Верховна Рада ухвалила в першому читанні закон, відповідно до якого ввела покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років за наклеп. Цей закон уже викликав хвилю обурення серед представників преси та правозахисних організацій, на думку яких в такий спосіб влада отримує важіль тиску на суспільство.